Інформаційна характеристика тижня у викладі команди головних новин Львова. Я Віталій Кубліков, вітаю вас. Отож, сьогодні дивіться, зокрема, про таке. Винуватець ДТП втік з місця пригоди. В аварії на трасі Львів-Краківець загинула жінка, ще двоє травмовані. Аварія трапилась на цьому місці. Водій Лінкольна не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну. Та одразу зіткнувся із трьома автівками. Небезпека без кольору та запаху. До львівських лікарень щодня привозять потерпілих від чадного газу. Цієї доби до реанімації потрапила 26-річна дівчина. У неї лікарі теж припускають отруєння чадним газом. Допомога атовцям під одним дахом. У Львові офіційно відкрили центр допомоги учасникам бойових дій, в якому працюють самі військові. Юристи, адмінпрацівники та психологи, серед яких п'ятеро учасників бойових дій, а також волонтери зі Сходу. Доїздився до трагедії. Поліція розшукала водія-втікача, який скоїв ДТП у ніч на п'ятницю. 20 жовтня на трасі Львів-Краківець він спричинив аварію після того, як на швидкості виїхав на зустрічну смугу. На шляху його Лінкольна опинилося одразу три машини. Постраждали не лише транспортні засоби. Двоє людей опинилися в лікарні, а ще одна жінка, мешканка Новояворівська, загинула на місці. Як виявилося, винуватець аварії взагалі не мав права сідати за кермо. Місце події – ранок, одразу за Івано-Франковим на трасі Львів-Краковець. Тут досі розкидані уламки автомобілів, а трава обвуглена через пожежу. Тут вночі спалахнув Лінкольн після того, як зіштовхнувся ще з трьома машинами. За версією поліції, саме водій знищеної вогнем автівки не впорався із керуванням. Його розвернуло на смугу зустрічного руху, вдаривши перший автомобіль ланчу. Потім він здійснив лобове зіткнення з автомобілем «Шкода Фабія», а також з автомобілем «Фольксваген Транспортер». Внаслідок аварії загинула Наталя Николяк, яка їхала у «Шкоді». «Прекрасна жінка, хороша мама, хороша дружина, двоє маленьких дітей. І все це обірвалося на одній хвилині». Її чоловік потрапив до реанімації. Спокійний, адекватний водій, ніколи не перевищував правил, мається на увазі швидкісних. Ну і от дивно, як говорять, якщо не перевищуєш ти, завжди знайдеться якийсь п'яний мажор, який з 4,6 V8 буде летіти до Львова без прав. На дану хвилину загроза життю минула, але стан залишається в одного, який перебуває в реанімації, залишається важким. Винуватець ДТП встиг вистрибнути з машини ще до того, як вона спалахнула. Як кажуть очевидці, з місця події його забрала швидка, та водій Лінкольна до лікарні так і не доїхав. Розчинився по дорозі, та в поліції, кажуть, добре знають і машину, і самого порушника. В нього було багато випадків керування в нетверезому стані, що було зафіксовано навіть нашими патрульними протягом цього року вже тричі. Права у нього вилучили ще в серпні, і кілька тижнів тому його знову зупинили. І знову з ознаками сп'яніння. Та й тікає він з місця пригоди не вперше. В минулому правоохоронці вже двічі шукали чоловіка після скоєного ДТП. Не вийшло сховатись і тепер. На даний час слідством вже встановлено, хто саме перебував за кермом транспортного засобу. Як ми вже повідомляли, водій втік з місця події. Зараз вже його місце знаходження встановлено. Зараз вже з ним проводяться необхідні слідчі дії. Та допоки винуватця допитують, родичі загиблої жінки просять відгукнутися свідків. Прошу, всі, хто щось знає, допоможіть. Не дайте йому залишитися просто безнаказаним. Це дуже важливо. Завтра це може бути ваша сестра і ваша донька. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Львів'яни піднялися на захист стадіону «Сільмаш». Люди проти спорудження новобудови на місці арени, яка належала колишньому промисловому гіганту. Аби запобігти передачі території стадіону у приватні руки, перекрили вулицю Городоцьку та прийшли під ратушу. На сесії міськради вирішили викупити спортивні об'єкти у власність міста і зберегти стадіон. Стадіон «Сільмаш». Із такими гаслами на сесію міської ради прийшли десятки львів'ян. Серед них і ветеран Карпат Ігор Кульчицький. Каже, цей стадіон історичний для Львова. Саме там починали свою історію зелено-білі. Напротив є стадіон, був кінескоп,
гарні, де займалися діти. І тут раптово вони так скоро забудували, три будинки 15-поверхові вибудували, я жахнувся. І я побачив, що вони вже техніку приготовили, там така фіртка є, вже трактора на сільмаш. Там 4,5 гектари, там два футбольних поля і ще площадка. Піднялися люди проти забудови спортивної арени. Допоки одні пікетували сесійну залу, інші на годину заблокували вулицю Городоцьку. Хоча на самому стадіоні жодних робіт не ведуть. Та вже декілька років місцеві живуть чутками про забудову арени. Поступила інформація, що частина території Сільмаш вже переведена як під забудову. Ну і зрештою ми знаємо, що Сільмаш належить приватній компанії. Ми просто хочемо випередити ці події ще до того, як вже зруйнували поле, вирили якісь котли. Наші люди і мешканці того району не дадуть тут побудувати ще один жилмасив. Є в нас жилмасив. От нехай зносять Сільмаш, і на Сільмаші собі будують все, що їм завгодно. У ратуші ж здивовані чуткам про забудову стадіону. Кажуть, земля належить містові. Щоправда, спортивні споруди мають приватних власників. До того ж декількох. Втім, будувати на арені без згоди міської ради не можуть. А змінювати цільове призначення ділянки, мовляв, ніхто і не думав. І в виконавчих органів, і в депутатів міської ради, наскільки я розумію, є єдина позиція – не допустити жодної забудови на території існуючого стадіону «Сільмаш». Ми отримали чіткі вказівки забезпечити можливість викупу цього майна для суспільних потреб, передачі його спортресурсу і в подальшому збереження функціонального призначення цього стадіону. Міські посадовці вже навіть провели оцінку вартості спорткомплексу. Зійшлися на 7 мільйонах гривень. Щоправда, власник не погодився на гроші, тому міська рада з ним судиться. Але житлового району без згоди депутатів на стадіоні бути не може. Останні ж на сесії погодили виділення грошей на викуп спортивних споруд. Оксана Лабойко, Юрій Герун, Віталій Дорош. Підсумки тижня. Чатує на легковажних. З настанням холодів через чадний газ, розповідають медики, чи не щодня хтось потрапляє до лікарні. А потерпають люди найчастіше з власної необережності. Цьогоріч смертельних випадків на Львівщині не було, але на середину жовтня отруєння чадним газом зазнали 48 людей, 12 серед них – діти. До лікарні на Некрасова 26-річну львів'янку привезли вночі непритомною. За словами лікарів, у вкрай важкому стані. Дівчинка прийшла з роботи додому і вирішила, очевидно, прийняти ванну, тому що без свідомості, з огляду на те, на якісь шуми, які мама почула, її знайшли в ванні роздягнутою. Більше деталей складно сказати, тому що є в даний момент або амнезія у зв'язку з тим отруєнням. Або то вона не пам'ятає. Вона не пам'ятає або ще не готова розказувати про це. Пацієнтка ще в реанімації, але з нею все буде добре, говорять медики. Що ж до чадного газу? Він завжди виділяється при горінні, але небезпечним стає тоді, коли немає доступу свіжого повітря. Справжньою загрозою, до прикладу, може стати газова колонка у ванній кімнаті. Тому що водяна пара, яка утворюється в ванній кімнаті, вона забиває димохід. Робиться, так би мовити, така водяна пробка в тому димоході. І ті вихлопні гази, чадний газ і всі продукти горіння, вони не виходять в атмосферу, а накопичуються в приміщенні, де є людина. Людина розслаблена, тепло їй. Вона не зауважує, як вона швидко починає вдихати той чадний газ і просто засинає. Люди легковажать, коли не впускають сажотруса, аби перевірити тягу в помешканні або димарі у будинку. Безвідповідальне ставлення. Я не впускаю, бо не маю часу, я там квартирант чи я там ще щось. Щоб потім не виявилось так, що за тиждень, за два, чи за день, чи за годину з цієї квартири, чи з цього будинку, чи з цього стояка когось можуть винести лікарі. В доброму випадку, коли людина останеться живою. Лише 1% чадного газу в повітрі вже за хвилину вбиває все живе, а 0,1% спричиняє отруєння. В першу чергу це є нестерпний головний біль, головокружіння, нудота, блювота. Є сиплість, осиплість голосу. В першу чергу потрібно винести постраждалого з зони зараження на свіже повітря.
при легкій ступені. Значить, також роздіти його для того, щоб одяг не перешкоджав диханню. Якщо хворий свідомості, потрібно дати йому багато пити теплого чаю або якоїсь рідини. Готуєте на плиті їжу чи увімкнений котел, має бути відчинена квартирка. А на євровікно у кухні не пошкодуйте провітрювача, бо без запаху і кольору чадний газ підкрадеться підступно. Ірина Ващишин, Володимир Квітковський. Підсумки тижня. Комплексна допомога для атовців та їхніх родин відтепер доступна під одним дахом. У Львові офіційно відкрили міський центр допомоги учасникам бойових дій. Адмінпрацівниками, психологами та юристами у центрі працюють самі ж учасники АТО, дружини воїнів та волонтери. Центр надання послуг учасникам бойових дій на Пекарській 41 запрацював ще у травні. Та саме зараз, коли завершились усі ремонти, готовий функціонувати наповну. 15 працівників, серед яких і самі воїни, їхні дружини та волонтери, уже проконсультували близько 3000 атовців. Це дуже і дуже важливо, тому що вони розуміють співслова людей, які сюди заходять. І це дуже важливо в одному місті. Власне, надавати всі комплексні допомоги, надавати інформацію, надавати консультацію, щоб людина, яка пройшла зону бойових дій, не бігала по різних кабінетах. Війна – це не лише негативний досвід. У центрі психологи вчать виносити користь із бойового минулого. Посттравматичні тренінги проводитимуть регулярно для військових та їхніх родин. Починаємо завжди тренінги посттравматичного росту з того, що ми порівнюємо наш стан до війни, який є сьогодення, та? Тобто і під час війни, тобто по-різному. І дійсно у нас є емоції, переживання, потреби і цінності міняються. Та? І можна це використовувати як ресурс, який допомагає розвиватися навпаки, тобто, а не пригнічувати і впадати в депресивні стани. Десантник Сергій прийшов у центр з усією сім'єю. Тут вирішуватиме усі питання, які турбують після демобілізації. По питанню земельних ділянок і по питанню надання пільг по комунальним послугам. І от на допомогу по оздоровленню для дитини, для дружини і для мене. Найбільше роботи у центрі у юристів. Питання найрізноманітніші – від розірвання контракту до кредитних боргів. Та найчастіше це… Виділення земельних ділянок, пільги, заробітні плати і утримання статусу учасника бойових дій посвідчення. Це саме поширеніша проблема. І ми тут надаємо саме консультації, збираємо довідки, направляємо, куди треба, якщо треба запити. Центр новий, а вже має власні традиції. Прапор-гігант, котрий об'їхав усю Україну, відтепер є символом організації. Цей прапор, який обійшов всі області – західні, східні, північні, південні. Це є 15 метрів прапор. Ми робили з волонтерами Львова, почали це у Львові. Підписали цей прапор і по області передавали по всій Україні. Тобто цей прапор підписаний усіма волонтерами України. У центрі є приміщення для конференцій та тренінгів, кабінети консультацій та дитяча кімната. На реконструкцію та відкриття центру витратили близько 1,5 мільйона гривень. Ще майже 200 тисяч на облаштування центру меблями та комп'ютерною технікою. Юрій Герун, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Це підсумки тижня. Далі буде. Вечеря на дотик. Незвичне застілля влаштували, аби допомогти незрячим. Сьогодні вони всліпу витрачають великі кошти на вечерю, аби вже невдовзі придбати принтер, що друкує шрифтом Брайля для незрячих. Українське яблуко за європейською технологією. Фрукти із Львівщини продаватимуть на Близький Схід. З одного ось такого деревця сорту флоріна родить в середньому до 20 яблук. Від них залежить безпека пасажирів на землі та в небі. Авіадиспетчери відзначили своє професійне свято. А це місце, яке усі звикли бачити у голівудських фільмах. Усередині аеродромної вишки двоє авіадиспетчерів слідкують за посадками та взльотами літаків. Повечеряти із зав'язаними очима, не знаючи, де стіл, тарілка і навіть що на ній. Львівські бізнесмени, політики і церковні діячі, а їх було до півсотні, взяли участь у проєкті «Black Box». Заплативши за вечерю на дотик 3000 гривень, вони допоможуть незрячим, адже за зібрані кошти придбають принтер Брайля. 7-річна Діанка прекрасно орієнтується в рідній оселі, попри те, що незряча, навіть навчається в першому класі звичайної школи. Має свою машинку, що друкує шрифтом Брайля, тож готує нам сюрприз. Телеканал чи телеканал? Телеканал.
Ще місячної, коли допікав очний тиск, їй зробили операцію, та сітківка відчарувалася. Діагноз – глаукома. Доброго дня, телеканал 24. Тамаля обожнює читати. Все прочитала? Та вже всю прочитала. Це є бабусина господа. Господи, я її ще не читала. Тобі подобається читати книжки? Дуже. Задля таких, як Діанка, і зібралися в одному з ресторанів львівські бізнесмени та місцева еліта. Вони не пожалкували по 3 тисячі гривень, аби повечеряти на осліп. А нас проведуть, так? Я прийшла зі своїми дітками, трьома старшою донькою, двома синами і мамою. Це така можливість зрозуміти, що люди, які чогось не мають, як вони цінують решту і як варто цінувати те, що вони мають – здоров'я, якісь стосунки. Можливість зануритися на годину-півтори в абсолютну темряву, коли ти не бачиш і не розумієш конкретно, хто сидить поруч з тобою зараз, що ти зараз їш, як ти починаєш по-іншому відчувати, думаєш, по-іншому сприймати. І от головна інтрига розпочалася. Вечерівка. А це вилка чи це ножик? Боже, тут дві вилки. Це вилка. За зібрані кошти, а їх потрібно 260 тисяч гривень для нашої української спілки інвалідів, усі придбають принтер Брайля. Щоб ви зрозуміли, для незрячих щороку друкують від 2-3, ну максимум до 10 книжок. А ми цього року надрукували вже 21 чи 22 книги. Загалом вечерю в форматі Black Box організовують по цілому світі. В Україні ж на темно вже експериментували в столиці та Одесі. З ініціативи благодійного фонду «Давай допоможемо». За зібрані кошти навіть робили операції дітям для відновлення зору. Давайте спробуємо, будь ласка, до середини. Але там свічки посередині, обережно. Давайте. Я тяну прямо руку. У мене така концентрація, я десь хліб загубив просто. Це дуже важко і це треба привикати, і треба розуміти тих людей, які не бачать, не зрячі, їм дуже важко. Ви, до речі, хліб знайшли. Я, до речі, дякую вам. Тож Діанка вже найближчим часом зможе тішитися новим книжкам. Оксана Синишин, Віталій Дорож, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Нове життя безнадійного транспорту. Експериментальний вагон, який своїми силами відновили майстри Львівелектротрансу, вже їздить вулицями Львова. Та конструктори були не до кінця задоволені тим, як виглядає оновлений трамвай. Мали естетичні зауваження і пасажири, тож конструктори попрацювали над його іміджем. Що з того вийшло, дивіться далі. Ніс трамвая – найпомітніша зміна порівняно із першою моделлю. Інженери-конструктори попрацювали над екстер'єром. Тепер у зовнішності вагону – електронівські риси. Передня частина вагона цього першого – це ми робили, так називаємо, на коліні. Це була ручна робота, а тут вже пішли деталі взаємозамінні. Ми обрізали передню частину, зробили нову раму, вигнули. І відповідно до тої нової рами були зроблені нові скла і нова обшивка передньої частини вагона. Технічні інновації будуть і всередині кабіни. Робоче місце водія комп'ютеризують. У нас пульт буде великий, поширений пульт кабіни водія, на якому в майбутньому будуть встановлені монітори. То не тільки в електроні, це і ми дивилися і імпортні аналоги. Тобто десь згідно вже європейських зразків, скажімо, європейських стандартів. Аби заокруглені форми виглядали гармонійно і спереду, і позаду вагону, довелось робити нові креслення і хвостової частини старої Татри. Він досить тут окантований, з ребрами, і, ну, тобто має отакий звиклений вигляд. Це третій трамвай, який ми зараз вже робимо в серію. І в цьому трамваї ми поміняли зад. Він настане округлий, скло буде теж округле, і він буде вже такий більш заокруглені форми. Переробка одного такого вагона обходиться Львівелектротрансу у середньому у 500 тисяч гривень. Новий же ж коштує у 50 разів дорожче. У планах довести до євростандарту не лише зовнішній вигляд трамваїв, а й узятися за технічне переоснащення застарілих електричних схем. Це є реально дійсно ресурс. Це транспортні засоби, які можуть отримати повторне своє життя і свою долю. До 10 років після такого серйозного ремонту трамвай може працювати. До кінця року із боксів трамвайного депо на вулиці міста має виїхати ще три трамваї після реконструкції. На 2017-й плани куди більше – переробити від 12 до 14 одиниць. Матеріалу є достатньо.
Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Меленький. Підсумки тижня. Свіжі фрукти впродовж усього року. У Буському районі ґрунтовно взялися за вирощування та зберігання фруктів. У фермерському господарстві для цього спорудили сучасне фруктосховище. Підприємці мають амбіції з українським яблуком завоювати закордонні ринки. З одного ось такого деревця сорту флоріна родить в середньому до 20 яблук. Українське яблуко може бути смачнішим за свого соковитого родича з-за кордону. У цьому впевнені у селі Новостілки Буського району. Сад на площі 38 гектарів – це майже 65 тисяч дерев та практично весь фруктовий кошик від ягід до персиків. Ну, до весни воно буде лежати. А ще як тут на складі спеціалізованому, то взагалі. Відтепер на фермерському господарстві не лише вирощують, а й зберігають. Дороговартісне фруктосховище обійшлось підприємству у більш як мільйон умовних одиниць. Та без нього конкурувати з іноземцями навряд чи вдасться. Це дуже важлива складова. Товар, який ти вирощуєш, його правильно і якісно зберігати. Тому ми спроєктували це фруктосховище, яке розраховано на 2000 тонн. Спроєктували тут цех, де встановили сортувальну лінію. Продуктивність 3 тонни на годину. Зараз йде яблуко після мийки, сушки, зараз йде на калібровку. Тут в цьому є камера, фотокамера, і за рахунок зйомки ми відбираємо по калібрах. От на екрані, ви бачите, є виставлені, який калібр. До 6 см, 6-7 см, 7-7,5. Увесь процес за європейськими стандартами. Аграрний сектор в області, за словами її очільника, нарешті стає найпріоритетнішим. Раз за разом в кожному районі області виникають підприємства, пов'язані з сільським господарством. Цьому сприяє як принципова наша позиція стосовно підтримки фермерів і невеликих середніх господарств на противагу агропромисловим комплексам, з одного боку. З іншого боку, дуже важливо, що сьогодні ми практично найбільше в Україні залучили програми кредитування, які дає Міністерство аграрної політики. Та найбільші вигоди яблучного бізнесу для села. Робочі місця та поповнення сільської скарбниці дають надію на розвиток віддаленого району. Три плюси є. Тобто це є один перший найголовніший плюс – це те, що люди не виїжджають, молодь має часткову роботу. Другий плюс – це те, що земля в обробітку. І третій плюс – це те, що сільська громада, сільська рада має орендну плату. Цьогорічний урожай фермерського господарства – близько 200 тонн яблук. Аби робота та вкладені кошти окупились, необхідно 6-7 років. Наразі Буські яблука завойовуватимуть український ринок. Та в планах Європа та Близький Схід, де звичайний для нас фрукт є екзотикою. Юрій Герун, Олексій Шалковий. Підсумки тижня. Відповідальність від землі до неба. В усьому світі 20 жовтня своє професійне свято відзначають авіадиспетчери. За зміну, кожен із них пильнує десятки літаків від злету і до посадки. А від їхньої професійності нерідко залежить життя екіпажу та кількох сотень пасажирів. Як львівські авіадиспетчери вирішують завдання на висоті 20 тисяч метрів, дізнавались наші журналісти. У нас сектор відповідальності над західним регіоном, це всі західні області, він визначений цим кордоном. На даний час в секторі знаходиться 4 повітряних судна. От Air France 1752, він безпосередньо підходить до Львова. У Львівському районному диспетчерському центрі Ірина Олеськів працює вже 3 роки. Каже, таку професію для себе обрала спонтанно. Тоді всі йшли на економістів, на вчителів, на медичні, а я захотіла щось незвичайне. Та про свій вибір дівчина не шкодує. Пригадує, страшно було лише раз, коли після стажування вперше довелось працювати без інструктора та самостійно приймати рішення. Тепер, каже, головне залишатися зібраним. Більшість ситуацій легко вирішуються. А от клопотів пілотам найчастіше завдає погода. Зараз, наприклад, по всьому району польотної інформації почалась турбулентність від легкої до помірної, і повітряні судна просять зміну рівнів польоту, ешелонів польоту, тому що в залежності від інтенсивності і турбулентності їм не дуже комфортно летіти. А в літній період це грози. Окрім Ірини, у зміні працює 14 людей. І про комфорт кожного ретельно дбають. Тож робоче місце має бути зручним, а що півгодини диспетчер має відпочивати. Перед зміною всі обов'язково проходять медогляд. Авіадиспетчер, він проходить медичний контроль перед зміною завжди, перед кожною зміною. І коли заступає,
перед заступленням є так називаємо процедура інструктажу. На інструктажі керівник польотів перед тим готується, взнає метеорологічні ситуації, які особливості по району. Кожне робоче місце має свою зону відповідальності. Позначки на екранах – це повітряні судна, їхні номери, координати, швидкість та висота польоту. За добу таких над Львовом проходить близько 400. Але переважно це транзитні літаки. З тими, що мають зліт або посадку, у місті працюють кількома поверхами вище. Дякую. Щасливого польоту. Тут у вежі диспетчери навіть не сідають. Кажуть, так їм краще видно свою зону відповідальності. Я повинна дати дозвіл екіпажу на зліт, на посадку, на зайняття смуги, на звільнення, на вхід в повітряний простір, на вихід з нього. Ці всі моменти я як диспетчер вишки повинна керувати, я за них відповідаю. Кожен літак тут проведжають та зустрічають, затамувавши подих, адже вся команда розділяє відповідальність за безпеку із екіпажами літаків. Вікторія Іваскевич, Олексій Шалковий. Підсумки тижня. Таким побачили цей тиждень журналісти головних новин Львова. Більше ексклюзивних матеріалів шукайте на порталі Західнет та мобільному додатку. Дивіться підсумки, аби знати більше. На все добре.